А тут, в свою чергу, зазначає і Кирил Буданов таке. Найзапекліші бойові дії будуть у березні, заявив очільник головного управління розвідки в інтерв'ю американському телеканалу ABC News пан Буданов. І от за його словами, Україна планує великий наступ вже навесні. Це відбуватиметься по всій території України, від Криму до Донбасу. Керівник ГУРу переконаний, контрнаступ у 2023 році дасть змогу звільнити усі території та стане остаточною поразкою Росії. Також Буданов додав, що атаки по російських територіях будуть тривати і надалі, але не уточнив, чи буде за ними стояти Україна. Мовляв, він зможе коментувати відповідальність своєї країни лише після закінчення війни.